День жалоби в Україні вшановують загиблих у Харківській пожежі. Тим часом суд арештував орендарів, власника будівлі та адміністратора пансіонату для літніх, у якому згоріли 15 людей. Захисники клопотали про домашній арешт, прокуратура наполягала на триманні під вартою. Подробиці судового засідання знає Оксана Нечепуренко. У суботу зранку біля Київського суду Харкова тихо. Жоден з родичів тих, хто загинув у пожежі у приватному пансіонаті для літніх людей, не прийшов. Напередодні оголосили про підозру орендаторам, власнику погорілої будівлі та адміністратору пансіонату. Для них прокурори вимагають тримання під вартою без права на заставу. Саме такий запобіжний захід ми просимо, оскільки є вірогідність того, що підозрювані можуть знищувати офіційні документи. Вони можуть впливати на свідки або якимось іншим чином направляти слідство на неправильним шляхом. Пожежа у приватному пансіонаті для літніх людей сталася у четвер близько 3-ї години дня. Зайнялося на 2-му поверсі. Саме там загинуло 15 стареньких. Шансів вижити у людей не було. Першими на лаві підсудних опиняються В'ячеслав та Ольга Кравченки. Чоловіку 45 років. Має 2 дітей та літніх батьків. Був затриманий на місці пожежі, де організовував допомогу. Він орендар будівлі. Цим займалася моя жінка. От я іноді, ну там, коли вона заболіла, то вона просила мене там виконувати якісь. А доручення мені приходилось це робити. Поїхати, продукти там потрібно було купити. Якісь організаційні. Продукти для сім'ї чи для чого? Ні, для мешканців. Дружина Кравченка на Милицях нещодавно перенесла операцію. Офіційно є директоркою іншого пансіонату для літніх людей. Прокурори кажуть, вона фактично керувала закладом. Я готова сотрудничати, допомагати. До всього, щоб узнати правду. Ніхто із нас не хотів, щоб случилося такое. Я вас увіряю. Просто що у нас у всіх діти є. Ніхто взагалі ніколи нічого не причиняв плохого. Якщо ми чого-то здійснили неправильно. Адвокати для обох вимагають пом'якшеного запобіжного заходу. Кажуть, Кравченки раніше не судимі, готові співпрацювати зі слідством. Я прошу суд обрати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. У разі неможливості цього прошу визначити розмір застави. У прокуратурі ж наголошують, орендарі думали лише про прибутки, а про безпеку мешканців пансіонату не турбувалися. Порушення пожежної безпеки у пансіонаті були значними. Показання свідків і потерпілих по даному кримінальному провадженню, що на вказаному об'єкті був відсутній жодний вогнегасник, що встановлено достовірно на теперішній час. Особи, які там нелегально працювали, не проходили жодних пожежних інструкцій. Суддя підтримав клопотання прокуратури. Кравченкам обрали запобіжний захід 2 місяці під вартою без права на заставу. Співробітникам соціального захисту доручили забезпечити догляд за дітьми підозрюваних. Захисники оскаржуватимуть рішення суду. 60 діб арешту отримали власник будівлі Славі Кокопян та Ігор Мірончук, якого слідство називає адміністратором пансіонату. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.